Затвердили порядок денний та регламент роботи. Із процедурних питань стартувало останнє у році, що минає, засідання Мукачівської райради. Почали з затвердження різних програм та внесення до деяких змін, які раніше розглянули на профільних комісіях. Найбільш жваво обговорювали питання номер 7 про районний бюджет 2017. Зокрема, його особливості та відмінності від попередніх, пов'язані зі змінами бюджетного законодавства. Мова йде не тільки про підвищення мінімальної зарплатні до 3200 гривень. З рахуванням наступних критерій. Перше – це розмежування сфер відповідальності щодо утримання загальноосвітніх навчальних закладів. Тобто, за рахунок коштів освітньої субвенції з державного бюджету буде здійснюватися оплата праці педагогічного персоналу. За рахунок коштів районного бюджету та додаткової дотації обслуговуючого персоналу та інші видатки з утримання закладів освіти. Друге – передача на фінансування за рахунок коштів районного бюджету та додаткової дотації видатків на оплату комунальних послуг та енергоносіїв закладів охорони здоров'я. Трохи показників. Дохідну частину, яка складає майже 622 мільйони гривень, що на 26% більше, ніж минулоріч, планується забезпечити за рахунок податків – 87,5%. Офіційних трансфертів – понад 553 мільйони гривень, дотацій у розмірі 84 з гаком мільйони та субвенцій – майже 469 мільйонів. Найбільш проблемним є фінансування освітньої та медичної сфер. Нам сьогодні, на рік, який ми входимо в бюджетний, не вистачає 33 мільйони. Вдумайтеся в цю цифру. Перша, друга стаття повністю не забезпечена для технічного персоналу, бібліотекарів, медичні сестри, вихователі дошкільних закладів, технічний персонал дошкільних закладів. На півроку ми забезпечені. На утримання маємо, а слідуючі півроку будемо дивитися, як нам вижити. Сьогодні було прийнято рішення і пропозиція, щоб звернутися в кабінет міністрів для того, щоб десь врахувати ці обставини і забезпечити функціонування всіх наших державних об'єктів. Бюджет району збалансований, тобто доходи рівні видаткам. Видатки на галузі соціально-культурної сфери, тобто освіта, культура, соціальний захист, фізична культура і спорт, займають 99,8% від загального обсягу запланованих видатків. Видаткова частина проєкту районного бюджету на 2017 рік спрямована на максимальне забезпечення виплат по захищеним статтям, на незахищені статті для виконання основних функцій і завдань відповідного головного розпорядника коштів заплановано кошти по мінімальній потребі. Враховано також економне споживання енергетичних ресурсів у бюджетній сфері. 80% практично ми дотаційний район. І цих коштів, щоб забезпечити функціонування, дуже мало. Крім економії, депутати розглядали різні шляхи виходу із складної фінансової ситуації. Подумати про бюджети сільських, селищних рад. Ми його оголошуємо у нас в районі практично роком децентралізації. Уже підготовка пішла, вже ці сільські ради, ці селищні ради, які планують приєднати чи об'єднатися з другими сільськими радами, сільськими населеними пунктами, вже проводять зустрічі, вони зустрічаються, обговорюють ці питання. Майже після годинного обговорення бюджет району депутати затвердили. Закінчили планом роботи райради на 2017 рік.